16-річний Максим навчається у флотилії вже 4 роки. Він вивчає устрій човна, займається вітрильним спортом, вчиться керувати байдаркою, шлюпкою і каяком. Каже, вирішив піти по стопам діда і теж стати моряком. Хлопець зізнається, оновлена територія радує око. В таких умовах йти за мрією значно приємніше. Звісно, мені дуже подобалося те, що тут зробили, і красиво дуже, мені дуже подобалося. В прошлый раз оно тут было все как-то не очень, все серо, некрасиво так, а сейчас даже очень приятно. Купи сміття та металобрухту, доріжки і щебню. Саме такою територією водної бази пам'ятає пані Аліна, мати одного з вихованців флотилії. Жінка говорить, нова територія закладу її сину до вподоби. Каже, він почувається там безпечно та комфортно. Когда мы первый раз сюда попали, ситуация была совершенно другая. То есть здесь не было асфальтного покрытия, здесь не было плаца с резиновым вот этим голубым красивым покрытием. Здесь лежала огромная куча мусора, металлолома и так далее. Ситуация изменяется, у нас появилась дорога асфальтная, также появилась, да, плац. И мы наблюдаем, как постоянно что-то улучшается и меняется, конечно. Это позволяет нашим детям чувствовать себя комфортно во время тренировок. Директорка флотилії каже, реконструкція триває майже 3 роки. Роботи фінансує міський бюджет. Замість доріжок і щебню – тепер нове зручне покриття. Окрім цього, на території бази зробили освітлення, частково замінили паркан, облаштували місце для зберігання човнів, встановили альтанку, завезені нові біотуалети та душові кабіни. Водна база у флотилії вже приблизно років 40. За весь цей час жодної реконструкції, якогось ремонту поточного або капітального не проводилось. І от вже 3 роки триває наш ремонт. Це проєкт реконструкції та благоустрою водноспортивної бази закладу. Зробили дуже багато. У департаменті гуманітарної політики міськради кажуть, такі заклади, як флотилія, треба берегти і створювати належні умови для навчання майбутніх моряків. Флотилія, вона від свого початку закладена як заклад профорієнтаційний, який знайомить дітей ще шкільного віку з морською справою. І велика кількість вихованців після закінчення флотилії вже йдуть на службу в морські Збройні Сили України. Реконструкція позашкільного закладу у розпалі. На черзі будівництво на території волейбольного поля. А ще у флотилії сподіваються, що наприкінці ремонту їм також допоможуть підняти затонулий човен. Він давно перегороджує акваторію і не дає дітям виходити на велику воду. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».